пошукав якусь польську школу, щоб ви могли тестуватися, комплексуватися, прийти в увагу. Моє життя було досить складним, тяжким. Я, мабуть, народився для того, щоб орати, сіяти. Я селянський син, я вчився смалку косити, колоти дрова, возити з татом дрова з цього лісу, ми возили їх аж до Коломиї, молотити. Я любив коня, який був мого батька, любив купати його в лючці. Це було моє найбільше щастя. Але життя мене повело іншими дорогами. Я став письменником. А найбільше моє щастя, що в час, коли повстала Україна, я був з тими людьми, які це повстання починали і керували ними. І я пишаюся тим, що я з цієї школи вийшов, і моєю ручкою було написано, і моєю рукою, і моєю головою. Пару речень у тому акті, який проголосив самостійну Україну 24 серпня 1991 року. Якщо мої книжки ви забудете, то може ті слова з того акту ніколи не пропадуть. І я щасливий тим, що вніс в історію України маленьку іскру свого життя. Я вам бажаю, аби ви вчилися добре і пам'ятали, що оця земля, оця Яблунівщина, Стопчатівщина, Березівщина, Косівщина, що нема кращих краєвидів і земель на прекрасній Україні. Це місця, які повинні народжувати талановитих людей. Вас чекає самостійна українська держава. Вам не треба вже брати, думати, як виводити цю землю з неволі, але ж треба думати про те, як поставити її такою державою, аби на нас дивилися усі наші сусіди і заздрили нам, які ми розумні, які ми багаті і які ми мудрі. Живіть для України, бо як ви будете жити для неї, то це життя буде мати свою цінність, бо це буде життя для народу, це буде життя для ваших дітей, для ваших онуків. І любіть життя, життя прекрасне. Нічого нема кращого, мабуть, у цьому космосі, як оця маленька наша земля, де живе наш народ і де живе багато народів. Тому пам'ятайте, що вивчати треба і свій народ знати, але і чужі народи. Мови вивчайте. Вивчайте мови сусідніх народів. Особливо вивчайте ті мови, якими розмовляє сьогодні світова цивілізація. Англійську мову, німецьку мову, іспанську мову. Вивчайте, знайте. Знайте, що з вами порахується в світі. Лише тоді, коли ви самі будете представляти своє знання. Я вдячний своєму батькові і своєму братові, якого тільки що був, що віддали мене в Яблунівську школу. І я вперше пізнав не кирилицю, не наш алфавіт, а латинський алфавіт. Для мене це було дуже тяжко. Бо я був єдиним українцем у класі, де були одні поляки і євреї. Але мені сьогодні та польська мова стало в великій пригоді. Я спілкуюся з послами і з іншими політичними діячами. І лише тому, що я знав ці мови, я знаю ще інші мови, то мене зробили головою комітету в закордонних справах у тій Верховній Раді, яка почала хитати імперію, якій нам вдалося проголосити самостійну Україну. Не забувайте тих своїх.
своїх батьків і братів, які загинули в цих лісах за Україну. Воїнів української повстанської армії. Пам'ятайте про них, спишіть їх імена. У себе в селах. У нас там ще стоять пам'ятники тих, що воювали в Червоній армії. Але коло них, а декуди і замість них, мають стояти пам'ятники нашим батькам, братам, які загинули за свободу, за незалежність, за самостійну українську державу. Я вам дякую ще раз, що ви прийшли. Я мало з вами зустрічаюсь, даруйте мені, таке моє життя, але я ваш і хотів би з вашою, з моєю школою бачитися частіше. Я думаю, що до сьогоднішнього дня ми будемо так планувати своє життя, щоб все-таки ми з вами мали контакт і бачилися. Дякую вам ще раз і до побачення. Дякуємо Дмитру Васильовичу за слова. А зараз ми продовжимо нашу зустріч у кабінеті народознавства. Це для 10-х і 11-х класів. Всі інші будуть йти на свої уроки. Будь ласка.
як мама нещиця, щасливі. На все вам добре, на все найкраще. Здоров'я вам і успіхи. Всього найкращого. Ще теплий, Бажаємо вдачі, добра і тепла. Згоди людські, хай не чинять вам зла. І тільки все добре в житті, щоб велося. Хай збудеться все, що іще не збулося. Як сонце на небі щоденно сіяє, так щастя в житті вашім хай засіяє. Як вода джерельна, будьте ви здорові, хай сміються очі, не хмуряться брові, хай живуть у серці почуття високі, а дарує хай дарує доля вам 100 щасливих років. Початківці, наші наймолодші школярі, хотіли вам показати, як вони декламують вірші Павличка. Просимо. Птиці. В руках моїх не чує.
Уже зерна нема? Пусти мене, мій хлопче, на свободу. І все, що треба, я знайду сама. Я ж лагідно тебе тримаю, пташко, в своїх руках, легеньких, як від прес. Хіба не воля це? Хіба це важко від мене взяти кілька зеренець? Пусти мене, мені, дитину мою, дорожча воля, ніж зерно твоє. Страшна, хоч навіть лагідна та сила, яка розкрити крила не дає. Лети, співай у небі гумінкому, хоч і маленький зрозумів я все. Моя рука ніколи і нікому, ні в гривни, ні біди не принесе. Молодші школярів підтримують старші школярів. Ще, ще є. До вас, мої рідні, звертаюся, дяд, найменший у нашій сім'ї. Стоїть на узлісці ялинка моя, не зрубайте її. На озері плаває пташка моя, не убийте її. Яскріє на небі зірка моя, не згасіть її. Відказку будує мрія моя, не спиняйте її. Жить хлопчик білий, чубчик, мов курча, підганяє паличкою обруча, за ним сонце, наче мати. Підганяє, щоб не впав бувата, побився він. По долині, по стежині, біля кругу, біжить сонце, білий чубчик та юбруч. І нема у світі долини, де б спинилися б невтомні бігуни. Я народився на землі від батька, що орав ту землю. Ніколи я не відокремлю себе від хлопської ріллі. І з неї виріс я, немов пшеничний колосок зернистий. Я тілом здужив, духом чистий, мені землі моєї крові. У дитячому серці жила Україна, материнські, веселі і журні пісні. Та за мову мужицьку не раз на коліна довелося у школі ставати мені. Там, де лючка круто в'ється, де хатки в садках, там мене носила мати в коло на руках. Там я знаю кожну стежку, кожен камінець, там узяв я пісні в серці із людських сердець. Пісні Дмитра Павличка звучать на Україні довший час. І сподіваюся і переконаний, що звучати будуть завжди. А ми попробуємо своїм автоматичному виконанні подарувати і вам, Дмитро Васильович, і всім тут присутнім кілька з них. Прошу. Крилонька з землі
однокласники Ябунівської школи, вчителі, прийшли ваші однокласники, з якими ви 50 років тому ходили цими стежками, прийшли люди просто з селища, вони принесли до вас свої питання, свої тривоги, як до державного мужа, як до нашого відомого поета. Я думаю, що той час, який ще ви нас зможете сьогодні нам виділити, ми проведемо у такому формі якихось, може, запитань, відповідей. Я думаю, це буде найкраще для нас і для вас. То я прошу Дмитра Васильовича питання, які вас цікавлять, з усіх ділянок, які ви вважаєте, це потрібно запитати. Прошу. Чи вистачає у вас часу зараз ще на вірш при такій зайнятості державній? Чи є в мене час на творчість, питають мене, а може не чути? Нема. Я високий урядовець. Я повинен з 8-ї години до 5-ї години сидіти в кабінеті, приймати людей, громадян України, які натрапляють на різні трагічні ситуації у Польщі і багато інших справ. Але я знаходжу цей час поза своїм робочим часом і все-таки працюю і готую тепер нову книжку. Так що, але ви знаєте, я все життя працював. Я ніколи не був, дуже рідко в мене було, коли я був на творчій роботі, коли я нічого не робив. Я був редактором журналу «Всесвіт» досить довгий час, 9 років. Я був, перше моє, ще як я був на 5-му курсі в університеті, то перша моя діяльність, я був завідуючим літературним відділом театру, Львівського театру молодіжного глядача. Ну, я хотів заробляти якусь копійку, коли я був студентом, і мене прийняли на роботу, і це моя перша робота. Потім я працював в журналі «Жовтий», завідуючим відділом поезії, потім я працював сценаристом у кіностудії Довженка, я написав два кінофільми, як ви знаєте, дві сценарії «Сон» і «Захар Беркут». Потім я працював секретарем спілки письменників, потім я працював журналом «Всесвіт», потім був час такий, що я ніби ніде не працював, але потім я працював головою комісії в закордонних справах 4 роки парламенту України. Потім я працював послом у Словаччині, тепер я працюю. Це так, дещо пропустив я, але я завжди працював. Я ніколи не був на вільній, такій, знаєте, творчій службі, що я собі міг вдома сидіти і робити, що хотіти. Я завжди викроював час і для роботи такої служби, і для своєї творчості. Прошу. Скажіть, будь ласка, чи з'явиться у вас нові вірші після відвідин Прикарпаття, рідного села і школи? Безперечно. Я відновив собі дуже багато у моїй пам'яті тих картин, які вже пригасли були. Бо досить, я тут буваю досить часто, кожного року. Я буваю у своєї сестри, у свого брата. Я буваю у родичів своїх, ось тут вчителька ваша, моя родичка сидить і так далі. Але я не, якось так виходило, що я не заходив до цієї школи, хоча це моя школа. Це винен Микола Томащук, який був директором турнірів в той час. Ми вчилися разом. Я жартую. Він якраз мене і запрошував, і навіть писав листи, щоб я приїхав. Так що. І, здається, щось у нас було один раз, але лише один раз. Трохи мене, знаєте, як би сказати, я звик був до тої школи, я не знаю, що там у тому домі, де ми колись вчилися, чи там є, чи воно стоїть, все пустка зараз, не знаю. Але це приміщення, воно мені було незнайоме. Я тут не вчився в цьому приміщенні, я вчився там. Але це Яблунівська школа, це та сама школа, це та сама традиція. Це перший випуск був післявоєнний, так би мовити, і він продовжується дотепер. І я думаю, що я вчився з дуже гарними людьми. У нас було 16 лише в класі, і всі ці люди дуже цікаві. От, і тут сидить Василь Пожожук і Микола Томащук. Я думаю, Василя Томащука ви добре знаєте.
Лукіна Вардзарука, ви знаєте, ви не знаєте Петра Сіреджука, який загинув трагічно в Космачі, ви не знаєте Василя Ковалишина Стопчатова, який з третього курсу ще пішов в УПА і загинув як воїн. Мої колеги стопчатівські, деякі вже помирали, деякі Михайло Мочерньов, Михайло Ясінський. Це був клас, я би сказав, таких зібраних горішків, знаєте, такі всі були тверді. І я думаю, що колишній директор школи Тмащук, ви його повинні вже пам'ятати всі, я думаю, він же ось тут. Це так само був такий горішок, який добре вчився. І він вів цю школу досить довго тут, провадив її. Тому, в мене в пам'яті багато виникло спогадів, які могли, так сказати, бути, могли не бути. В зв'язку з моїм приїздом сюди, я був у Косові, я був у Коломиї вчора, зустрічався з різними людьми. І безперечно, що така мандрівка моя своїми рідними сторонами залишиться, відіб'ється якимось чином у моїй формі. Моя остання книжечка, це, вона називається «Золоте ябко». Це я там зібрав свою любовну лірику. Якраз, я думаю, що я вам її залишу тут, подарую. Вона в мене є в машині, я її не взяв з собою, так вийшов, розхвилювався. Отже, я вам її дам. Це, там є і ті перші мої такі ліричні вірші. Якщо ви пам'ятаєте, я можу прочитати з тих ранніх, яких я пам'ятаю, а ці теперішні написані, я вже менше їх пам'ятаю, але якби могла прийти до мене цієї миті, та дівчинка моя, що вся її блакиті, приходила колись, весела як струмок, і вся вливалася в ріку моїх думок, просвітлюючи їх своєю чистотою аж до самого дна. Якби вона святою дитинністю мене пойняла нині знов, я б у собі згасив грімниць буремну кров. Пав невдоволення за ідеалом туву, печаль обов'язку, ненависті напругу, посвяти печію, зневагу до раба, стлумив би я в собі і знову голуба. Моя душа була, як та вода зі звора, та вже не прилетить любов моя прозора. І добре, що нема нікому вороття, що на одну любов дано одне життя. А в той далекий час я добре пам'ятаю, рай принесла вона, зробив я пекло з раю, з її невинності я честь кував свою, а з кротості той меч, що гостриться в бою, з незайманих зітхань суворі блискавиці творив я і вганяв, як цвяхів чоланиці, з блаженних намірів робив я дзвін добра, щоб він горлав ганьба або кричав ура. Я цілий світ любив у дівчинці своїй, я сотворив себе з її дитячих мрій, і добре, що вона вже не прийде до мене, не прояснить моє відпочувань теменне, від боротьби трудне, палаюче єство, в якому дух життя справляє торжество. Я думаю, що, мабуть, є у хрестоматіях шкільних цей вірш класичний, який вважається, вже мої критики визнали, що я мало не клас. Коли ми йшли удвох з тобою, вузькою стежкою по полю, я гладив золоте колосся, як гладить милому волосся, щаслива, ніжна наречена. А ти йшла поперед мене, моя струнка, солодка з губо, і я помітив, як ти грубо топтала колоски пшениці, що нахилились до землиці. Немов траву безплідну, дику, топтала, і не чула крику тих колосочків. Без оглядки йшла ти вдаль,
А в мене згадки про те, як на чужому полі, давно колись, ще вони волі, збирав я нишком колосочки, поділ дитячої сорочки. Бо я хотів тобі сказати, що те колосечко вусате, то не всепущий труд мозільний, то молодим калач весільний, то для дітей пахуча булка, то хліб, що матінка гуцулка з долівки вчила піднімати, як батька в руку цілувати. Та я змовчав, я йшов покірно, бо я любив тебе надмірно. Але мені тоді здалося, що то не золоте колосся, що то любов мою безмежну стоптали так неодережно. Ну, от це, ми тут говорили про лірику, про мою останню книжку. От моя остання книжка має і ці твори, які я колись написав, і ці, які я написав буквально десь у минулому, позаминулому році. Це все зібрано в цій книжці, я цю книжечку вам залишу для вашої бібліотеки, щоб тут були і новіші речі. Так. Дмитро, будь ласка. Ви громадянин нашої країни, посол, високий діяч політичний. Зараз у нас передвиборна кампанія йде, президентське крісло виборюють люди. Як ви вважаєте, хто би мав бути і за кого б ви віддали голос на президентське крісло? З 15 чоловік претендентів. Тим більше такі... Як один з творців руху і один з тих демократичних діячів мав би вас агітувати за рухівцями. Але не буду цього робити, бо я вважаю, що розкол руху, який стався, він збаламутив народ, і люди ж не знають, де той рух? Справа, в Будовенка чи в Костенка? Де рух? І я був проти цього розколу, хоча я, звичайно, підтримував Костенка. Він молодий, розумний, і його президентство ще попереду. У цій ситуації, яка в нас тепер є, я не бачу іншого виходу, як тільки підтримку нині діючого президента. Чому це так? Хоч маємо біду велику, маємо, ну просто є люди, які навіть гривні не бачили. Голодні люди є, грибуться в смітниках. Я це все знаю. Але я знаю також, бо я з цим президентом зустрічався не один раз, що він скерував нашу державу на захід. Ми і мене послали до Польщі саме тому, щоб я видавав там свої книжки, мене знає Польща, щоб зміцнювати, поєднувати інтереси України самостійної і Польщі. Ми зорієнтовані не до Лукашенка, ми зорієнтовані до Квасневського, ми зорієнтовані на Захід. Ми завдяки Кучмі стали союзником НАТО. Я проєвропейський діяч. Я вважаю, що наше сонце в Європі. Ми задовго були в московському полоні, і тому ми мусимо орієнтуватися на Захід. Це єдиний наш вихід. Чи може хтось з інших кандидатів забезпечити цей західний напрям, який ми вже маємо? Ми його вже маємо сьогодні. І ті критики, та критика, яка йде на президента, вона інколи дуже слушна, тому що президент наробив помилок. Скажемо, йому можна покласти на карту, а на що він взяв того Лазаренка, злодія, який обікрав нас і так далі. Навіщо було ці перестановки деякі робити, коли треба було чітко розуміти, вони ж з Дніпропетровська обидва, і вони мали не знати один одного. І я йому це говорив, і я сказав міжнічим президентові, що якщо ви хочете виграти вибори, пошліть туди наших хлопців, які вміли колись красти, хай би привезли. Його можна привезти, це дуже просто. Машину, літак. Ми держава. Ми колись крали кагебісти, значить, з Німеччини закрали наших людей, яких треба було брати, брали, крали. Я вважаю.
вважаю, що ті злочини, які відбуваються в Україні, ті крадіжки всі, вони не можуть бути переписані на президента. Бо якби Лазаренко мав якийсь, чого ж він не скаже? Де він є? Тому у цій тяжкій нашій ситуації, ну добре, говорилося, підтримувалося, була така у нас ідея. Говорили про Марчука. Але як могло статися, що Марчук підтримав тих лівих? Це несподівана була ситуація. І для мене особисто все ясно стало. Я буду голосувати за Кучму, а ви як хочете. Я не маю права вас агітувати. Але я сказав, відповів на ваше питання. Я не знаю, як воно може статися, але ми незалежності України, ми не можемо втратити. На нас плетуть сітку, плете Білорусія і Росія. Вони оцією союзною державою. Росії не потрібна Білорусія. 10 мільйонів людей, які живуть на болотах. Їм не потрібна, їм потрібна Україна. Але як до України підійти? Ото сіточку сплести. Нате вам, білоруси, нафту, нате вам газ, нате вам усе, хоч там все одно страшна біда. Гірше, як у нас, набагато. Там немає в магазинах нічого. Пригадуєте радянські часи, де ми стояли в черзі за грамом масла і за ковбасою? Така сама ситуація в Білорусі. У нас сьогодні все є. До чорта все є, що хочете купити. Гроші потрібні. Робота потрібна людям. А все є? Пенсія, зарплата. От що потрібно. І робота. І тому, але це все в нас буде. Бо ми потрошки оживляємо. Не можна сказати, що Україна в промисловому розвитку зупинилася. Ми не зупинилися, ми маємо невеличкі прирости. Якби вам так сказати, то можна сказати, що ми на покласти 5 копійок, то ми на 5 копійок підросли. І ростемо далі. І будемо рости, тому що ми почали продавати за кордон танки. Ми нарешті зробили свій танк. Адже ж Москва не дозволяла нам. Ми робили мотори в Кракові, а гармати робив Урал. А тепер ми самі робимо танки. Ми продали 300 танків. Це мільйон. Ми продаємо свої кораблі вже робимо. Ми продаємо мотори. Авіаційні мотори. Ми будуємо літак спеціально для всієї Європи, який буде вже купуватися. Ми маємо космічні програми, бо ми маємо великі запаси науковців, які працюють на космос. Ми маємо дуже багато товарів, які можна вже вивозити за кордон. Ми вже маємо, наприклад, навіть електропроводку, різні провідні матеріали і так далі. Багато всього в нас вже є. Ми не є бідна країна, ми не голодуємо. У Польщі, між іншим, набагато краще люди живуть, але раю нема. Тому що у нас дешевше м'ясо, дешевший хліб і дешевша бензина. В Україні, ніж там. Там є вищі зарплати, і тому ці ціни, воно урівнюється. Але не можна сказати, що нема у поляків страйків. Та ж у поляків 100 тисяч мало вийти селян. Тому що польські селяни не можуть продати ні хліб, ні м'ясо, закидають їх, Європа закидає своїм товаром дешевше. І я бачив, як польські селяни на кордоні зустрічають поїзди, відкривають вагони і випускають збіжжя на землю. Значить, проблема дуже велика, не лише для нас, для Європи, Східної Європи, яка повинна піднятися, а Європа нас, та Європа, вона нас боїться, тому що ми маємо 44% чорнозиму усього світу. У Парижі є музей чорнозиму, найрозючішої землі, кубічний метр, який привезений з України. Найкраща земля на світі. Глибокі під нашою землею є моря нафти. Лише треба докрутитися, туди нема таких ще технологій, щоб дістатися, але вони будуть. Ми маємо уран на атомній електростанції свої. Ми маємо море, ми маємо Крим. І, до речі, Кучмі треба подякувати, що Крим від нас не дійшов, бо там був його тесть. І родич, сват, і він його і іншими способами утримали і сказали кримчанам, а давайте свої золоті піски, продавайте їх німцям,
І кримчани зрозуміли, навіть москалі зрозуміли, що як вони віддадуть Москві, то Москва заплює, то і Крим, завтра Криму не буде. Ми їх утримали при нас, при нашій, при Україні. Це ж треба було політи. Я їздив туди до Криму, я знаю, як там нелегко виступати, коли встають мої брати українці і кажуть, не хотим тебе слушати. Українці не хочуть шкіл, не хочуть слухати нашої мови, а живуть в Криму. Як з ними працювати? Як будувати цю державу, коли ви тут стоїте за одне, а там приїжджаєш, а там одна школа там у Керчі зараз, ну, в Севастополі, у Сімферополі є, почалися перші класи, почалося потихенько життя. І Сталін вивіз наших людей на Сибір, і ті сибіряки, наші українці, які вернулися в Крим, ото наша була база. 20% українців, галичан, живе у Севастополі. Ото ті люди там мають і церкву, і українську газету, і синьо-жовті прапори, і вони там тримають разом з татарами отой Крим. Ну, я думаю, що ви зрозуміли, я можу говорити далі і далі, але така моя думка, не дай Боже, аби ми помилилися 31 жовтня. Ми принаймні знаємо, як іде нині Україна, куди вона йде і що вона хоче, то ми знаємо. Що може прийти, ми не знаємо. Тому кажуть англійці, старий чорт, нам знайомий чорт, кращий, ніж новий незнайомий. Дмитро Васильович, можна ще питати? Будь ласка. Ви сказали про те, що у нас є дуже велика загроза і Сходу, і, ну, і зрозуміло, що Захід не може приймати Україну тільки у тому випадку, якщо вона буде європейською державою. Бо європейською неможливо. Чи вам не здається, що все-таки найбільша загроза нашої державності – це у цій мафіозній клановості, яка формує зараз на сучасному етапі в нашій державі? Бо ми багато дехто профіорієнтуємося в тому, що відбувається. Я знаю, про що ви говорите. Це є загроза, але ми так повинні розмишляти. Гітлер знищив Німеччину. Це загроза для німецького народу була. Він оголосив війну всій Європі, програв, стерли з лиця землі англійські, американські бомби німецькі міста і так далі. Але Німеччина лишилася. І Німеччина встала. Тому важливо сьогодні держава. Держава, бо воюючи сьогодні проти оцих кланів, які там є, десь вони ходять, там може навіть коло куч виходять. Ми можемо втратити державність. Розумієте, в чому справа? Коли ми голосували за Кравчука, ми що? Тоді думали, що він буде таким, як він став? Чи коли ми за Кучму, пам'ятаєте, як ми Кучму виганяли з Коломиї, не давали йому слова сказати, ми думали, що він таким буде? Ніколи в світі. Я поїхав агітувати за Кравчука у Дніпропетровськ. Я виступав по телевізору, по радіо там, за Кравчука. Я був кравчукіст завжди, тому що я з Кравчуком робив цю революцію. Я до нього ходив, коли я здавав партквиток, я прийшов і сказав, Леонід Макарович, я виходжу з партії, віддавайте з нами. Секретарю ЦК. Він сказав, тікайте з Києва, бо вас позабирають. Тікайте поки що з Києва. Я тобі дам чарку коньяку, випий і тікай. Така була у мене розмова з Кравчуком, коли я з партії виходив. Тому що і Кучма, і Кравчук, вони всередині, в душі, вони розуміли все, і в них була, і є, і ота українська основа. Та ж Кучма говорити українською мовою не вмів, коли він став президентом. Він навчився, і дружину свою навчив, вона в мене була, до речі, вона щось боїться говорити українською мовою, тому що вона говорила у Польщі, бо я сказав, деякі по-українськи говорили українською мовою, навіть її з трибуни хотіли. Вона виступала українською мовою і сказала, що вони не розуміють. Попросили, щоб вона говорила по-російськи. Значить, це між іншим так. Тому, розумієте, клани, вони є в Америці, в Англії. Оця італійська народна мудрість, яка створила Коза Ностру, мафію, вона в нас прийшла. Колись Іван Плющ казав так, що щоб боротися з кланами, з мафією треба очолити. Благородний, гарний чоловік був, який, знаєте, він тепер ще є депутат, гарна людина, дуже він багато зробив, коли мене комуністи там хотіли взагалі розчавити, знищити, він мене захищав, коли я був у Верховній Раді.
Отже, є небезпека, але є гірша небезпека. Є небезпека, що ми, оголосивши сьогодні війну нинішньому президентові, дамо дорогу кому? Скажіть, ми можемо при цьому, ми президента повинні виховувати, ми повинні на нього впливати, ми повинні коло нього бути, так як я був коло Кравчука. Але мені дали, коли Горбачов дзвонив до Кравчука і казав, я вас чекаю під Москвою на союзний договір, я сказав, не поїдеш. Не поїдеш і не поїхав. І все. І тому коло президента, щоб були наші люди. Ми повинні там сидіти і свої клани там творити, українські клани, українські, які будуть клани. А поки що ми цього не вміємо робити, бо ми любимо лише воювати так на мітингах, на словах і так далі. У нас трагедія, біда. Ми не маємо своїх сьогодні багатих людей, бізнесменів, підприємців, які би були багаті, які би фінансували українську економіку. Наші багачі гроші збирають і вивозять за кордон. І Кучмі доведеться ці гроші вертати. Це, що значить, там лежить за кордоном, він знає, як це зробити. По-різному можна робити, але це треба зробити. І тому я кажу, можемо воювати, це така наша вічна біда, що і це не добре, але якщо це викинемо, то прийде ще гірше. Я хотів, щоб з початку питання. Я вже буду коротше говорити, бо вже 12 година. Хто спасе Україні українську книжку? Коли в українському місці в книгарні буде українська книжка, але лише на московському кулаку? Значить, оце є наша велика біда. У Києві я недавно був, ходив і бачив на цих всіх розкладках. Одна московщина, причому похабщина і взагалі чорт зна що. Тому хто спасе? Та наперед мали би спасати наші депутати. Комісія по культурі, яку очолює один раз Михайло Косів, другий раз Танюк. Вже скільки? 8 років. Це ж вони, наші демократи, там сидять. Вони мають право викликати і до президента достукатися, і сказати, що книжка українська має бути першою. З неї треба зняти податки. У Росії на книжки ніхто податків не кладе. Бо Росія зараз свої книжки не лише до України, викидає по всій території колишнього Союзу. Це не лише у нас. Вони своїми попами, своїми книжками, своєю телевізійною сусідкою, яку вони нас тримають, наш інформаційний простір. І тому це, що ви сказали, це одне з найголовніших питань. Але як це зробити? Яка єдиний шлях? Це поставити податок. Хочете продавати в Україні? Платіть за це. Високий податок. От наш уряд цього ще досі не зробив. І тут є, звичайно, і провина і президента, і Пустовойтенка, і інших. Я це знаю дуже добре, що моя книжка, от я видав, це ж, дорогі мої, я плачу гроші, я збираю кошти і видаю за свої гроші книжки. Я не одержав за покаянні псалми, за ностальгію, за золоте явко, за сонети Шекспіра, за вірші Бодлера, які вийшли, за антологію словацької поезії, все, що я видав тепер, це все за мої гроші. Тобто за випрошені гроші у наших банків. Розумієте? Оця книжка коштує $3000, треба заплатити, щоб вона вийшла. 2000 примірників, хіба вона може дійти до Яблунова? Та ніколи вона не дійде, бо вона вже розпродана там перших в київських магазинах. Отже, я дивлюся, нема ні однієї моєї нової книжки. Нема. І ви не знаєте, ви мене читаєте з тих книжок, а ви повинні мене вже читати з цих книжок. І я вам вже повинен, це вже моя біда, я повинен був про це подумати і вам прислати свої книжки, щоб вони тут були і так далі. І мені це доведеться зробити, бо вже де-де, а в цій школі, де я вчився, має бути бібліотека повністю. Все, що я видав, все, що про мене написали, тут повинні бути моя книжка, яка вийшла в Угорщині, дві в Польщі, дві в Болгарії, значить, і так далі. Те, що там мене видавали в Грузії, в Естонії. Мене видавали по світах всюди, тому я. А я нічого не зробив, я не привіз ні одної книжки вам такої не представив. Хоч ви б мали для того, щоб ось мій Іван Романюк, це мій товариш, з яким я вчився в Коломийській гімназії, він має 48 здається, моїх видань. Все має. Тому що він збирає, колекціонує, він пише про мене і так далі. Тому це моя вина. Але я кажу вам, що книжки
Ви вертаєтеся до вашого питання. Це база школи, це освіта, це мислення, це все. І коли, якщо ми не виженемо цю книжку, яка нас заважає нам. Але ми мусимо рахуватися також з тим, що видно є попит. Хтось купує ці книжки. А демократія полягає на тому воля. Будь ласка, видаєш, де хочеш, і продавай, де хочеш. Ми не можемо поставити заслон і сказати, забороняємо. Ми можемо лише діяти ринковим способом, податок, закон. Протекціонізм. Протекціонізм, правильно. Прошу. Дуже приємно, якщо держава, кожна держава, яка себе вважає, парламент говорить на тій мові, яка є в державі. Англійський парламент говорить на англійській мові і так далі. Чи дійдемо ми до того, що в нашому парламенті будуть говорити депутати на рідній мові? Я вам скажу, що якби я став президентом, а як буде Кучма президентом, то я буду тиснути на нього, щоб він розпустив цей парламент, оголосив референдум, то, що він хоче зробити. Він вже хоче це зробити. І обрати треба, перш за все, наш парламент повинен сформувати більшість і меншість. Це питання, що ви поставили, це є теж кардинальне питання, але є ще важливіше питання. Якщо парламент не має більшості і меншості, він є ярмарок, де всі говорять, всі себе показують, і ніхто ні за що не відповідає. Має бути сформована більшість і меншість з кількох фракцій. Якщо він має бути в нашій Конституції записаний, якщо парламент не сформував більшість, а це означає, що парламент сформує і уряд, уряд формує і відповідає за це, відповідає, то тоді цей парламент має право діяти. Тому я вважаю, що цей парламент, який я ж був рік, майже рік у цьому парламенті, вже після Словаччини, я, між іншим, уступив місце пані Стецько, я хотів йти, я вже до Косова приїжджав, до Космача, я вже готував свою передвиборчу кампанію, я хотів бути вашим депутатом, але не вийшло. Мені дуже шкода, тому що вже, мабуть, і не буде ніколи, бо я у депутати вже не піду. Я набувся в депутатах, і я, як і баби, був якийсь золотий, не знаю, я вже не маю на це права. І тому я пішов перший раз у депутати, значить, я був обраний у Збаражі. І у, одним словом, у тому районі на Тернопільщині. Потім я пішов в Чигирин спеціально, демонстративно. Бо я сказав, хлопці, йдемо на схід. Всі пішли на захід з моїх братів-рухівців, а я пішов на схід в Чигирин. Я зайняв третє місце. Я програв. Тому що голови колгоспів зібралися, закликали мене і сказали, Дмитро Васильович, ми вам відразу кажемо, ми за вас голосувати не будемо, ви бандерівець, ми вас не хочемо, якого чорта ви сюди приїхали. От. Але все одно, я там попрацював, і я третє місце, я тепер туди приїжджаю як додому. І скажу вам, що Анастасія Крусунівська, яка з Чигирина родом, я відкрив, що вона була дочкою священника, її брат лікар ще дотепер живе, вона вже вмерла. Це моя вчителька, яка у Яблонівській школі, в Яблонівській школі у 45-му і 6-му роках працювала і плакала, і мені розказувала тоді, але дуже так вона казала, нічого не вийде з вашої боротьби, вас чекає Сибір, бо ми таке вже пережили. І дійсно, там була Холодноярська республіка, її родичі були ті. Там же до 22-го року радянських військ не було, була незалежна українська держава навколо Чигирина. А тепер я програв, тому що там такі хлопці, голови колгоспів і так далі, вони ненавиділи, вони слова українського не хотіли вимовити. Але я там пішов, потім я пішов у другий, третій раз у Києві, і знову ж третє місце, але знову я програв вибори і став я депутатом Верховної Ради вже цього третього скликання від руху, як член руху, і все робив для того, щоб ця фракція могутня, 48 хлопців у нас було, та які ж хлопці, один Чухновський, чого варто, розумієте, але не вийшло, ну не будемо вже це говорити, словом, в парламенті нашому українська мова буде. Всі будуть говорити українською мовою, але треба, якщо буде більше,
ви в українському парламенті. У французькому, в англійському парламенті ви кажете, так от там є простіша проблема, бо там сидять лорди і самі англійці. Але вже є парламенти, наприклад, у Словаччині, де я був, де є мадяри, причому велика фракція угорська, дуже велика. Значить, там є українці наші, там є моравани навіть, і словаки, але ніхто не подумає навіть, що у словацькому парламенті виступати не словацькою мовою. Правильно, закон. Але для Мойсеєнка закон не писаний. І для Симоненка не писаний, який демонстративно нехтує українською мовою і ще й каже, що так народ хоче. І Вітренко така сама. Вона каже, я українка, але мій рідний язик русський. От так. Я не знаю, чи Павличко мене пізнає, чи пізнає. Як ми разом у цій школі вчилися, ну, вірші говорили, пісні співали. Ну, і я хочу так усім сказати, що вчителі нашої школи повинні гордитися. Тому що, так як наша школа Яблунівська, вона видала дуже багато розумних учнів, які, дивіться, поети у нас є, лікарі, я сама лікар, учителі, директора шкіл. Тепер мій син, кандидат меднаук, зараз у Львові в медінституті працює. Так що інженери у нас, ну, взагалі, дуже, мені здається, що колектив, педагоги нашої Яблунівської школи дуже сильні. І вони дуже дають гарну освіту нашим дітям і нам давали. І тому у нас так багато наших учнів всяких є такими відомими, як би сказала. Ну, я би тільки хотіла побажати і подякувати все Павличкові, що він такий мудрий, що так багато досяг. І ще хочу побажати всім нашим вчителям, не тільки Яблунівської школи, а вчителям усієї України, щоб вони вчили своїх дітей любити Україну, тому що такої багатої держави, як Україна, такої красивої, ніде нема в світі. І тому всі хочуть цієї України, і поляки, і росіяни, і Румунія, і турки, усі плачуть за Україною. І тому ми повинні любити свою державу і вчити дітей любити цю нашу Україну так, як рідну матір. Дякую вам. Я думаю, що ми десь так вже підходимо до закінчення нашої зустрічі. Тому я хотів би прочитати вам уривок із поеми «Ностальгія», де згадується Яблунівська школа. Тому згадав я Чигирин, моя печаль, ти народилась там і там зросла. Ти заглядала, ніби сонце чали Богданові у вікна, як бджола сідала на розквіття, перев'яли козацьких мрій. А як зима прийшла, шукала меду в сніговому полі, умирала і воскресала ти в неволі. Жива, у моєму серці ти тремтиш, державна чигиринська ностальгія, сяйніша ти, як Прага чи Париж. Тебе ніхто стлумити не зуміє, бо ти глибока, ніби тиша тиш. В тобі ранкове сонце ніжно тліє, світає України безбереж. Як я помру, ніколи ти не умреш. Десь там Анастасія Курсунівська, учителька моя з Чигирина, тривожна, як мелодія упівська, встає в моїй душі з самого дна. Стопчатів мій і школа Яблунівська, і ще чиясь душа неголосна, напевно пам'ятають Анастасію, чий образ я в думках своїх мріїв. 44-й рік, гремлять бої, червоний окупант боїться ночі, а вчителька веде мене в свої холодноярські спогади і обочі, де підпливали кров'ю ручаї, де наче сни Тарасові пророчі, нові часи займали Чигирин, і зацвітав свободи ніжний Крим. Чекали там із Києва підмоги, оточені козацькі курені, кипіли наче на Дніпрі пороги, під льотом коней пагорби курні, там відбивались і горіли стоги, роса червона грала на стерні. Про це я потім прочитав, одначе, та перша оповідь донині плаче. Там, де гуляв бездомний Галайда, висвячувався Гонтов Гайдамаки, там вибухнула сила молода,
Мамай щириця, браття Тютюпаки, і довго здобувала там орда, ліси порожні, сині байраки. Анастасія Львівна, де ж ви є? Ваш Чигирин із попелу встає. Вона дивилась на блакитні гори і плакала. Рятунку їм нема, бо вже на шешори та кришори чекає безпощадна колема. Та був той плач, як поклик непокори, що юне серце щемом перейма. В сльозі світила туга України, так небо світить крізь вікно руїни. Збудився в космачі холодний яр, на кичерах повстанські сотні й чоти. Козацький дух підпалює, мов жар, опришківські давно погаслі гноти. Там ходить довго ж лісовий владар, з ним богуни, залізники, чорноти. В тих іменах собою ми були, тепер ми українці чи хахли? Невже єднають нас лишень кодоли та рецязі наковані в Москві? Невже потяли нас і розпороли нові гетьмани і раби нові? Невже тепер не затремтять ніколи наш дух, немов стріла на тетиві? І хто напне рятуючого лука, як скрізь панує мста, а не розпука? А може й ви собою не були, коли на прю ставали за свободу, боролись, може, тільки для хвали та возвеличення свого роду? А коли ні, то нащо ви зняли цю зваду ворожнечу і незгоду, що розриває нас, як динаміт, калічить нашу волю білий світ? Хахли зникають, наче ті пігмеї, але ознака їхня родова, защеплена в глибінь землі моєї, вилазить з неї вперто, як трава. Виходять в патріоти фарисеї, втрачають силу праведні слова, а праведники на своїй гордині стоять, як поруйновані святині. Не вбила нас покора, а пиха, ота ж таки хахлацька, неумируща, подоба первородного гріха, в непогрішимих праведниках суща, проб'є нам серце, ніби сталь глуха, непощадима, кревна, рідна, злюща, і ми безкровні, кволі і бліді, рабами знову станемо тоді. Ми знов тоді затужим за собою, за волею, що нам послав Господь. Ми житимем сплямовані ганьбою, бо рабство не зуміли побороть у власних душах, зморених злобою. Самі на себе одягли оброть, стражденники і борці за ідеали, самі себе у собицях здолали. Замкнися, слово, одійди, Маро, Касандрою я не бажаю бути, я краще поламаю це перо, щоб зупинити його пророцтво люте. А ви погляньте, он тече Дніпро, у ньому повну стронцію отрути, та звільна очищається вода, як та блакить, то світня й молода. Значить, я закінчую свій, хочу вам прочитати, ну, щоб ви знали, це зовсім останні мої вірші. Була, це для тих, що вже закохуються. Була травнева ніч, був я, було моє дівча зі мною, а в росах срібною струною бриніла мова солов'я. Була земля з роси волога, і гулко билися серця, стояла хвиля реченця під небом, як присутність Бога. Я обіймав струмке дівча, мов кущ палаючий пташину, тримав за крила, до загину, до притурку плечальний час. Втім, дівчина мені сказала: ходім, не біймося роси, цілунки нашій пояси намокли, як трава зів'яла, і я молився мовчкома до двох зірниць на білім тілі, а соловейко в темнім гіллі шепнув, що вже мене. Що дозволити від імені людей, які зібралися тут, подякувати вам за ті прекрасні хвилини проведення разом з вами. Бажаємо вам щастя, здоров'я, успіхів в тій нелегкій праці, яку ви виконуєте щоденно. І єдине прохання, якщо будете в цих місцях, заходіть до цієї рідної Вінницької школи. Дякую. До побачення.
Ото, що я читав, на жаль, не можу вам дати, бо я їду в Франківську, нам мені та книжка може пригодитися. Сьогодні вже шосте? Так. Знаєте, вам сховайте. Пане Васильович, якщо я можу просити ще автограф для мене особисто. Як писати? Михайло Климюк. Гарно, дякую. Одягай свободу, щоб до того, що пересмокнеш, я кашляюся. Гарно, мені тільки автограф і піддав, бо ми знаємо. Ми знаємо все. Що, що? Я знаю, я вже все замітив. Дякую. Щасливих дорог. Щасливих літніх. Дякую. Дякую вам. Запуску школу. Нав'язати контакти. Як з вами зв'язатися? Що? Запуску школу. За рахунок школи. Що? Я вам напишу. Діти вже хочуть це робити. Я знаю, я вам напишу, знайду школу і зв'яжу вас. Дякую вам. Я вам це обіцяю. Щасливо. Щасливо. Будьте здорові. Щасливо. Дорогу вам, друзі. Можна без університету? Можна без університету. Добре, там я знаю, але університет для університету, школа для школи. Дякую вам. Щасливо вам.